азарт. Хапайте попкорн, він буде тримати промову. Бачиш, що сталося тут? Ви налякані? Вам страшно? Ох, ні. Тривожно. Тор! Мої друзі, у такі скрутні часи потрібно об'єднуватися. Я перепрошую, дуже важко виступати перед людьми, коли тобі постійно отакий звук заважає. О боже, ми всі загинемо. 8 липня. Отже, це моя клятва. Всі боги загинуть. Це здається трохи небезпечним. Стоїмо тут і зараз! Тур «Кохання та громкання» з українським дубляжем у мережі IMAX в окремих кінотеатрах України з 21 липня. Я зворушений. Experience it only in theaters July 8th.